Доброго мирного дня вам. Що можу сказати по гачкам? В цілому на відмінно відпрацювали. В цілому всі активно почали. Тому, гадаю, ми так активно опівночі вже 11-й пакет закрили. Більш-менш всі активно включилися, і тому такий результат. Не було такого, що один хтось там максимально набиває по 2000, а інші підтягуються. Включилися всі, тому маємо такі непогані результати. Іноземний гравець був виключений, я попереджав тебе, ти нічого не відписався, нічого не написав. Ще раз до іноземних гравців, які хочуть вступати в наш клан. З вас гачки. У вас більша ймовірність грати є. В нас в Україні немає світла. І ми якось все ж намагаємося набивати ті гадські очки. На ви будьте ласкаві. Набивайте активно очки, якщо хочете до нас і хочете з нами. Так, нова рідкісна. Знову на цьому. У мене там десь є рідкісні ліцензії. На чому ж використовувати? Одна гедота закінчилася, друга гедота почалася. Чорний глюс і випала та ж сама. І от що його робити? Так, по легендарній. Не зробив я потрібний рекорд, квест не забрав, нагороду останню, передостанню. Рекорд нормальний, 3-й рівень приманки, але все ж таки квест не забрав. Останню паралельну нагороду не забрав. Що тут? Червоненьке щось. Знову вафлі. Хороші вафлі, не поспориш. Топові нагороди. І тут нарешті нам вже дають великий пакет. Вперше, мабуть. Великий пакет. Видно, подія буде надважка, якщо вони так насипають. Що у нас тут? Всі завдання відкриті. Додатково. Знову нам вставляють цю спеціально. Видно, мабуть, гравці дуже мало задонатили на ту спеціально. І вони її постійно вставляють. Так, чекав ці пакети. Надій немає. А можливо. Ні, можливо, не пройшов варіант. Помітив таку річ. За покупку, за обмін, за золоті добавили якісь плюс 10, це, гадаю, за VIP. За VIP рівень мені добавили. Ми змінили налаштування гри, трохи зараз по-іншому. Натискається, забирається. До цього якось було по-іншому. Постійно щось змінюють. Не знаю, воно на краще, на гірше. Якась постійно халепа в грі відбувається. І не знаєш, що воно. Так, а тут якесь
іншого кольору. Знову нам дають багато приманок аж в останній. На кой вони там вже потрібні, в черговий раз кажу. Коли вони вже не потрібні. Така медалька. На що там турнір? Знову 15. 15 рідкісних дадуть. Так, 15 є. Дали нам знову цей магазин. Непотріб якийсь. Зливаєш в 1000 раз більше різних посилювачів, різних наживок, а дають тобі в нагороді якісь дрібниці там. Одинадцятий пакет. Тепер можна відпочити десь тижня на 3. Тижня 3 в нас не буде 11-го КП. Наступний 11-й це буде, скоріше за все, нова легендарна. Тижня через 3. Тому всі можете розслабитися. Саме по гачкам маю на увазі. Нема в мене вудок. Дуже погано без вудок грати. Дуже погано без вудок грати. А колись мені рідкісно попадало 11 зірок навіть від берега, коли не було ще приманки. Нема доцільності гравцю. Цікаво так, поєдинок програв, а при цьому додали міні-мільйони. Надцікава гра. Якщо програєш, то повинно навпаки мільйони віднятися, а воно додається. Вафлі для власників гри. Сьогодні вже там якийсь снігохід. Снігохід, монета з Хаски, тепловізійна камера. Вже полюють навіть на ведмедиків. Набрав трохи трофеїв. Потрібно тепер ці трофеї зливати вже. 33. А мені здалося, то нова. Я думаю, нічого собі. Нова 11 зірок попала. А то не нова. Звідки у вас вже такі результати? «11 хвилин нової події тільки минуло. 11 хвилин. І вже в суперників такі якісь космічні результати. Звідки воно у вас? Видно, сильненький гравець. Чемпіонатів хто зна скільки виграно. Абсолютно не зустрічаю нових гравців. Абсолютно не зустрічаю. Це що за... А, це за минулу легендарну. Нарешті в рейтинг 1000 втрапив. Наскільки вже відвик від цих нагород за рейтинг 1000. Коли таке відбувається, вже навіть якесь недорозуміння в голові відбувається. Абсолютне недорозуміння.
Так, а між іншим, у нас там боси. Я постійно за тих босів забуваю. У нас там боси є. Що покажуть боси? Боси показали фак. Ой, то жесть. А тут у нас що? Яка у нас тут локація? Амстердам. Все. Боси показали середній палець. Так, я також за це чув. Мої вітання нашим гравцям. Рейтинг 10. Відкрити це халепу. Відкрити цю халепу. Тут, звісно, нічого ніколи не буде. По минулій події. Потрібно було забирати тільки цю останню в квесті, щоб можна було на щось претендувати, хоча б в квесті забрати одну з нагород. Але ні, справа не пішла. Справа не пішла. 3-й рівень легендарної був. Читав, Олег, ти на 3-му рівні забрав рекорд потрібний, взяв. Гадаю, мабуть, твої мільйони тобі допомагають. Сила мільйонів. Також велике значення має. Та й плюс везіння. Без везіння, мабуть, також нікуди. Це ти мені здаєш поєдинок? Дякую тобі велике. Ти мені просто побажав. Ну, все одно також бажаю тобі гарного. Тягатися, не тягатися, не буду тягатися. Нема ніякої доцільності тягатися. Вудку зробити. Не буду втрачати ваш час. Запишу відео і потім вже вудку зроблю. Все одно на даний момент та вудка мені нічого не вирішує. А в цілому потрібно хоча б якусь вже рідкісну вудку почати робити. Потрохи вудки нападають, потрохи вже можна щось підтягувати. Використовувати ту наживку, не використовувати. Або берегти ті наживки. Не елітна, тільки подумав про елітну, і ось елітна показалася. З ліцензією і вудкою було б веселіше, звісно. А так трохи сумніше.
Потрібно зібрати снігоходиці, щоб пройти в іний вимір. Або ні, не потрібно. Потрібно. І що там було? Була якась помилка, яка давала забрати весь квест? Невже було таке? Салют нам такий феєрверк добавили. 120. А для чого ми ті снігоходики тоді збираємо? Для відкриття, мабуть, самого головного нагороди. Дають по одній нам приманці. Вперше нам дають так в квесті. Відкрито, на вибір. Хоча, мабуть, різниці немає, але так цікавіше. На вибір дали приманки. Такі космічні вже показники вимагають. 34. Звідки там 34 взяти? 13 зірок. 13 зірок. Це потрібно мати рівень 5. Як мінімум. Як мінімум 5 рівень потрібно. На одну нову поки не можу дати, бо сам клошар. Які там завдання? Або піти виконувати дуель. Якщо в поєдинку такі космічні суперники, то в дуелях тут взагалі 2 звичайні і нова. Скорочена дуель. Вчора дуелі були подовші. Елітна. Елітна. Шкода. Елітна шкода. Ще й за всіх приманок забрав. Зовсім на мене не схоже. Це, мабуть, там трохи далі буде не вистачати однієї, я так підозрюю. Не буду прокачувати саму приманку, собираю на човник і на загадкові. Все одно мені з цією приманкою нічого не світить, тому ніякої доцільності не бачу прокачувати її в дереві. Непогано так жетонів насипають. Так, ну що, ще одну дуель тоді спробувати. А що у нас в цьому завданні? Незвичайно. Незвичайно то добре. А, ще й 11 зірок незвичайно.
Слабкий суперник попадається. Але це не факт. Зовсім не факт. Рекорди дивним чином заходять. Зовсім дивним чином. Без причини. Є. 2 підряд дали. Ще один снігохід, ще одні вафлі для власників гри. Нехай буде так. Така хороша, супер остання нагорода. Що у нас там? Вудку подивитися. Вудку подивитися. 5. О, це буде супер, якщо це впаде нова. На легендарні не буду чіпати. Шкода. Дуже шкода. Не та. Впала. Це вона? Ні. В нас лящ якийсь там. Так, а одна зірка, який тут має. Та скоріше за все буду прокачувати ту 5-0. Нехай вона буде не рідка, не рідкісна. А де вона? Чому вона не показується? Ця, нехай буде ця. Нехай вона буде не рідна, але нехай вона перший перк такий непоганий. Не хоче підтягуватися. Зовсім не хоче підтягуватися.
Злив вчора перлин, хто зна скільки на те колесо. Потрібна була одна легендарна приманка, вона ніяк не падала. Як назло не падала. Пішов у страшний мінус по тим перлинам. Бережеш ті перлини, а потім не витримуєш і зливаєш їх. Не хоче щось взагалі крутитися. Тут потрібно 15 плюс, щоб було. А тут потрібно, щоб 4 плюс було. І воно не хоче. Ні в яко. Давай тут 15 плюс і залишимо один одного в спокою. Є. Ну, так, більш-менш можна мову про щось вести. Що в нас тут? 37. 37. Звідки у вас ці приманки беруться? Гравці не дуже так. Звідки ви берете ці приманки? Сьогодні, дивлюся, немає у мене рівнів 400+. Але це, можливо, перший виклик тільки, тому воно так. Зовсім незнайомі гравці, майже нікого не знаю. Мої вітання нашим кланам. Там вже хтось з топових кланів б'ють страшні рекорди. Мої вітання знову ж таки нашим кланам, нашим гравцям. Мабуть, буде перше таке відео. Не хочу я втрапляти в цей виклик. Піду вже в наступний виклик. Всім дякую.